У судових системах низки країн, зокрема у США, фото і відеозйомка почасти заборонені, щоб не відволікати учасників. Аби створити ось такий шедевр, багато часу і уваги не треба. Так зародилися судові замальовки. В Україні ця техніка абсолютно нова, тож взяти участь в експерименті вирішили сумські студенти. Справу сприйняли з ентузіазмом і спочатку вивчали приміщення. Было очень интересно. В прошлом году мы ходили несколько раз. Главное было зайти, словить какие-то моменты, эмоции, так это все изобразить, потому что они вставали, уходили, судебные процессы были короткими, были более длинными. Да, это очень хороший опыт, потому что, наверное, научила это быстро ориентироваться и все-таки самое основное и главное улавливать. Вот. Тем более мы рисовали материалами, которые было нам интересно рисовать, то есть кто-то рисовал углем, кто-то рисовал сангиной, абсолютно. То есть тут даже фасад здания, там, или просто судьи, или просто интерьер. То есть что кому было интересно, то мы и изображали. Голова господарського суду теж виступила в якості моделі для замальовки. Говорить, враження незабутні та найцікавіше – зрозуміти, якою тебе бачать інші. З моєї точки зору велике диво, коли просто у тебе на очах фіксується момент твоєго життя. І причому він фіксується не завдяки тому, що ми нажали кнопочку телефону чи фотоапарату, а завдяки тому, що спочатку білий аркуш паперу в руках молодої талановитої дівчини, олівець і крейдочка перетворюються на ось такі чудові роботи, які сьогодні ми з вами представляємо на ваш розсуд. Аби презентувати незвичну виставку, в господарчому суді зробили арт-перерву. Жива музика, приємне спілкування, спогади про те, як народжувався проєкт. Потрясающе интересно и очень необычно, потому что то, что они рисуют постоянно, это как бы для нас норма. Но то, что здесь слились воедино вот идеи такого серьезного заведения вот, и нашего творческого, вот это было ново. Получили новый опыт и, в общем, приобщились к каким-то очень важным таким общественным процессам, то есть почувствовали себя гражданами, не просто там студенты, художники, вот, а именно ответственными молодыми людьми. Їх очима дивиться Феміда. Судді, які стали головними персонажами студентських замальовок, оцінюють результат проекту. Важко себе не впізнати, оскільки в нас чоловіків суддів на сьогоднішній день залишився один я з повноваженнями. Ми старалися і не звертати увагу на дівчат, і щоб вони не хвилювалися, тому що для них, мабуть, це більш такий момент був, коли почуття проявляються. Дуже цікавий проєкт, дуже цікаво дивитися на ці витвори мистецтва. Завдяки судовим замальовкам господарчий суд Сумської області став відомим на всю Україну. Проєкт презентували на Національному форумі суддівства та отримали схвальні відгуки керівництва і колег. Тому робота триватиме. Долучитися до творчого майданчику запрошують художників-аматорів з юридичної спільноти та колег з інших судів. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ.